чаювання з кам'яними бабами, передбачення майбутнього та козацький суд. І все це в одному місці. У Дніпрі пройшла ніч музеїв. Для відвідувачів підготували майстер-класи, тематичні ігри та екскурсії з історичними персонажами. Чим дивували ще? Дивіться у сюжеті Євгенії Москалець. Спочатку б'ються, а потім судять зрадника. Це сценка з життя запорозьких козаків. Кожен образ продуманий до дрібниць. Одяг, зачіски і прізвиська. Мене звати Великий Гуп. Від слова «гупати». Відвідувачі уважно спостерігають, а потім і самі беруть у руки шаблі. Дівчатам бої не цікаві. Вони згуртувалися ліпити козацькі люльки. Робимо декор. Малюємо, наприклад, зірочки. У іншій залі – давня Греція. Всіх зустрічає Діоніс, який управляє античним театром. На кілька хвилин відвідувачі стають акторами. Коні! І починається вистава імпровізація. Виявляється алкіт. Помола, тюмбола, сіл. 5 музеїв і понад 20 тематичних залів. Так проходить міжнародна акція у Дніпрі. Її створили, аби зруйнувати стереотип, що у музеях нудно та нецікаво. Всі гості мають можливість не тільки насладитися ігрою актерів, але й поучаствувати. Спогади про кожну епоху можна забрати з собою. У кожній залі тематичні майстер-класи. Відвідувачі самі роблять грецькі прикраси, квітки пам'яті та навіть закордонні паспорти часів Української Народної Республіки. Наприкінці екскурсії можна взяти ось таке музейне передбачення. Зараз подивимося, що випаде мені. І тут написано, частіше збираєтеся з друзями. Прикольно. Відвідувачі кажуть, такого формату не очікували. І тепер до музею прийдуть ще не раз. Мені дуже сподобався виступ козаків. Це таке заворожуюче дійство, особливо, коли нас взяли в полон татари. Матвій трошки злякався. Я теж. Не трошки. Не трошки, дуже. Але він зміг стати атаманом, навіть подержав булаву. Перша ніч музеїв пройшла у Берліні наприкінці 90-х. Україна підхопила ідею 11 років тому. Тепер кожного травня акцію проводять у Дніпрі, Києві, Харкові, Одесі та Львові. Євгенія Москалець, Віталій Правдюк. Деталі.